Восьмий щорічний фестиваль «Республіка» відбудеться на цьому місці у Хмельницькому молодіжному парку з 31 серпня до 2 вересня. Цього року він змінив свою локацію, переїхав з Кам'янця-Подільського до Хмельницького. Було дві можливості – закривати фестиваль взагалі, якому 8 років, або спробувати його перенести. Одна людина не може тягнути його, і тому ми шукаємо партнерів, яким це цікаво, яким цікавий фестиваль, і туди їдемо. Плюс, звичайно, в Кам'янці дуже погана логістика, і ми почали втрачати людей, які не можуть доїхати до Кам'янця. І також ще одна причина з Кам'янцем пов'язана – це там відсутність якогось великого майданчика, на який можна вмістити 5 тисяч або 10. Тобто, якщо немає такого майданчика, ми не можемо провести якийсь відомий гурт. Тут, як ми бачимо, ну, по нашим підрахункам, сюди 10 тисяч влазить. Щоб фестиваль змогли оцінити хмельничани, вхід на перший день зробили безкоштовним. Ми як муніципалітет цього року, це результат наших спільних перемовин, робимо перший день, 31 серпня, вхід безкоштовний. Це буде наш подарунок як від муніципалітету хмельничанам в рамках фестивалю. І забезпечуємо частину витрат на обладнання і на сцену. Плюс так само домовленості, що ми свого боку забезпечуємо такі біотуалети, наприклад, баки для сміття, тобто такі елементи, що власне є нашим внеском зі сторони громади міста. Республіка – соціальний фестиваль, каже його організатор Андрій Зоїн. Також цього року у нас потужна буде екоскладова, якщо ви знаєте, ми будемо повертати людям гроші за сміття. Вперше в Україні. Ми будемо видавати на вході сміттєвий пакет. Людина зібрала мусор після себе, сміття здала, отримала гроші і пішла додому. І друга цікава штука, вперше в Україні ми будемо використовувати багаторазову тару. Людина бере стакан багаторазове користання і з ним постійно ходить. Ну або не ходить, або повертає його і забирає свої гроші. 31 серпня, у перший день фестивалю, на Республіці виступатиме хмельницький гурт «Моторрола». Ми підготували так звану бомбу. От, значить, це перша така, знаєте, колаборація групи «Моторрола» з народним оркестром під назвою «Козаки Поділля». На сцені буде близько 80 людей. Я не знаю, як ми туди вліземо, але думаю, що вліземо. От. Вже йдуть репетиції. Загалом 50 виконавців виступатимуть впродовж 3 днів на фестивалі «Республіка». «Республіка» в Кам'янці – це був такий більш потужний рок-фестиваль. Сюди ми вивчили смаки хмельничан, як нам здається. Тому тут буде і казка, і Христина Соловій, один в каное, лайтова музика. Також буде електронна сцена, будуть британці Chemist, Томі Кеш буде. Також ми малюємо, це наша головна. Тобто Республіка славен тим фестиваль, що ми постійно куди їдемо, там малюємо. Тобто ми шукаємо якісь занедбані будівлі або будинки сірі і малюємо там мурали. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.